Обабіч дороги під звуки сирени повітряної тривоги. Кілька жителів Курахового продають гарячі обіди та напої. Як можемо, так і виживаємо. Ви бачите, що зараз немає, от стоїмо на трасі, торгуємо. Тому що як-то хочеться їсти. Дочка в Житомирі відправила, тому що у нас війна йде. Дуже сильно нас б'ють. Вікторія каже, працювала охоронницею на місцевій теплоелектростанції. Однак через часті обстріли станції звільнилася із роботи. Уїжджати? Куда уезжать? Кому мы где надо? И за что ехать? Ну, если бы нам предоставили работу, жилье, я поехала. За что я поеду? Скитаться, бомжевать я не хочу. Ну, вот дочка моя уехала, я ей помогаю, конечно. А за что? За що вона буде жити? Віталій до повномасштабного вторгнення мав підприємство ритуальних послуг. Каже, за півроку не було жодного клієнта, тому довелося змінити сферу діяльності. Мій сьогоднішній заробіток – це от закупорка прошлогодня, то, що є, жаримо м'ясо, покупаємо хліб, кормимо солдатів і цивільних, і, ну, Хто що купить? Пенсія 200. Можу я вижити? Віталій з дружиною евакуювався до Курахового із Волноваського району. Каже, основна проблема наразі – це відсутність постійної роботи. Як проживаємо? Проживаємо на всяких своїх, іменно, ну, десь там підроботати. Прямої роботи немає, ніхто не дає. Обращалися в горсовет. Обращалися, ну, трошки повище. Роботи немає. Ми обратилися теж. Дайте дров, може, якихось, чи що. Ні, я розумію, я молодий, ну, як, мені 42 роки. Я ще можу щось працювати, все, не вопрос. Ну, праці мені не дають. Чоловік каже, продуктами та засобами гігієни допомагають волонтери. До волонтерів ми обращаємося, ну, вони допомагають трошки, ні, спасибо їм, вони нашим ЗСУ допомагають. Ну, нам трошки менше. Лілія разом з чоловіком проживають у приватному будинку. Жінка каже, основна частина витрат йде на опалення будинку. Уголь стоїть 500 гривень. Який мішок? Мішок стоїть? Да, мішок стоїть 500 гривень. Да, 500 гривень. 450-500. Тому що його і то, і його трудно достати. Все, это надо дрова. Дрова тоже, я дрова, мне этот, мы там тут деревья с мужем порубаем. Все, выживаем как можем. Очень сильно подняли цены. Хлеб подорожал, все подорожало. Зарплаты не хватает. Мы вдвоем с мужем работаем, и нам не хватает. Мне не то, что там штаны какие-то купить или кофту какую-то. Мне просто не хватает даже на покушать. Місцеві кажуть, обстріли міста відбуваються майже щодня. На вулицях воронка від снарядів та розтрощені автівки. Зруйновані приватні будинки, місцева школа без вікон та даху. Нині у Курахівській громаді залишаються 21 тисяча жителів із 41 тисячі до повномасштабного вторгнення, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Від російських обстрілів загинули 42 людини, 114 жителів отримали поранення. Вікторія Олексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.